Уже протягом тижня на Кайдацькому мості комунальники ремонтують частину дороги. Заступник міського голови Михайло Лисенко пояснив, саме ця ділянка, де рух проходить із лівого на правий берег, максимально схильна до руйнування, адже там пошкоджена система гідроізоляції. Зараз на місці укладають нову гідроізоляційну систему та нове бетонне покриття. Щодо нарікань, чому роботи не проводять вночі, аби уникнути заторів, Михайло Лисенко відповів. На мості недостатньо освітлення і роботи з укладання гідроізоляції слід проводити лише вдень. Ремонт місту обійшовся у 10 мільйонів гривень. Завершити планують до 25 липня. Кто обращал внимание, особенно жители левого берега, которые ежедневно передвигаются по Кайдацкому мосту, видели, что на этом участке очень часто укладывается асфальт, и, как правило, больше 2-3 месяцев он не держался, на нем опять появлялись ямы, опять появлялись дефекты. Это было связано с тем, что гидроизоляция моста уже не работала. И нами было принято решение в этом году отремонтировать этот участок моста, поскольку буквально через год-полтора в самом конструктиве моста, если не восстановить на этом участке гидроизоляцию, могли начать происходить какие-то такие необратимые процессы, к которому привело и сам факт ремонта моста номер 2.